партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 25 квітня 1719 року у Лондоні світ побачила нова книга Даніеля Дефо «Життя та дивовижні пригоди Робінзона Крузо». Тоді роман Дефо став літературною сенсацією, до цих пір користується популярністю у читачів. Робінзон Крузо за сюжетом роману потрапив на безлюдний тропічний острів. Там було спекотно. А чи спекотно буде у нас 25 квітня, вам розкажуть тернополяни. Привіт! Мене звати Мар'яна. Прогноз погоди на 25 квітня для мешканців області. Мінлива хмарність, без опадів, вітер сильний, температура вночі від 6 до 11 градусів, тепла. Вдень потеплішає, 20-25 градусів тепла. Я передаю привіт татові, мамі та братові Денисові. Доброго дня, вітаю всіх тернополян. Зараз розкажу прогноз погоди на 25 квітня. І так, мінлива хмарність, без опадів, вітер сильний, температура вночі від 8 до 10 градусів тепла. Вдень потеплішає, 21-23 градуси тепла. Всім бажаю гарного дня і пересідайте на велосипеди. 25 квітня шановують пам'ять святого мученика Василя. За народними прикметами, з цього дня погода стає значно теплішою, земля прогрівається. Тож, каже прикмета, Василь землю парить. У мене все на сьогодні, я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.